Машина часу є в кожного з нас. Цей вислів видатного англійського письменника-фантаста Герберта Джорджа Велза можна вважати його гаслом. Натхнена новітніми відкриттями науки і техніки творчого ява Велзла народжувала яскраві захопливі картини прийдешнього, що нарідко згодом справджувалися. Чимало відкриттів, які передбачив письменник у царині біології, хімії, генетики, медицини, техніки, увійшли в реальне життя. Майбутній фантаст народився 21 вересня 1866 року в містечку Бромлі, що неподалік від Лондона. Батько його був дрібним крамарем, мати економкою. Багатодітна сім'я жила в злиднях. То що таке бідність Велс знав з дитинства. У п'ять років Герберт пішов до школи. Він був здібним і старанним учнем, але невдовзі перелом ноги надовго прикував його до ліжка. Саме тоді хлопчик по-справжньому полюбив читати. Він навіть хотів стати письменником. Щоправда, потяг до літературної творчості поступався. Мрії про кар'єру вченого. Тим часом у гіркій реальності вже із 14 років Герберт мусив заробляти на життя. Він працював прибиральником, касиром у крамниці, був помічником торговця, фармацевта. Зрештою, накмітливого і обдарованого хлопця звернув увагу директор місцевої школи. За його сприяння Велс наполегливо займався самоосвітою, а відтак уступив до імперського коледжу при лондонському університеті вищого навчального закладу, який готував викладачів природничих і точних наук. Там Герберт потрапив до лабораторії Гекслі, авторитетного ученого фізіолога, учня Дарвіна. То була неабияка удача. Йонак здобув ґрунтовну освіту і ще до закінчення коледжу мав два вчених звання з біології. До речі, першою книжкою Велза став підручник з біології, що витримав п'ять перевидань і дотепер зберігає свою навчальну цінність. На початку 1890-х років герберт захопився журналістикою. Він розповідав читачам про новинки наукового і суспільного життя, якими ряснів злам століть, і разом з ними сподівався на здійснення найзаповітніших мрій людства. З тих журналістських спроб постала ідея створення циклу науково-фантастичних романів. Перший твір циклу Машина часу вийшов друком 1895 року і мав приголомшливий успіх. Читачі захоплено стежили за дивовижними пригодами мандрівника в часі, який побачив жахливі зміни, що нібито відбулися з людством у майбутньому. Так Велс став відомим письменником. Надалі він видав низку романів, що увійшли до скарбниці світової літератури, як от Острів доктора Моро, 1896 рік, Невидимець 1897 Війна світів 1898 Перші люди на місяці 1901 тощо. Основні теми творчості Велза взаємозв'язок науково-технічних досягнень і моральних цінностей людини, цивілізаційного розвитку і суспільного благополуччя. Велс мав двох синів і був хорошим батьком. Він проводив з дітьми багато часу, вигадував для них чотирнадцькі історії та цікаві ігри. Своє бачення світу дитинства письменник відобразив у фантастичні новелі. Чарівна крамниця. Саме так у тогочасному Лондоні називалося чимало звичайнісіньких магазинів, де продавали іграшки. Однак у творі Велза крамниця стає справді чарівною, адже власник її чарівник. І щоб показати, як по різному діти і дорослі сприймають світ, як по різному ставляться до дивного і незвіданого, він розпочинає досить повчальну гру із джипом та його батьком. Так звичайне відвідування крамниць іграшок набуває філософського змісту. Велс був надзвичайно багатогранною особистістю. Письменник, фантаст, публіцист, учений, політик, викладач, громадський діяч. Його працездатність вражала сучасників. Так само вражає і обшир творчої спадщини митця 40 романів а низка оповідань. Кіносценарії, статті, нариси на політичні та соціальні теми. Науково фантастичні твори письменника неодноразово було екранізовано, і радіовистава за романом Війна світів навіть викликала паніку в США, де люди повірили в реальність нападу марсіан. Перед другою світовою війною Велс із гіркотою зауважив, що реальність почала наслідувати сюжети його книжок і готова замінити вигадку. В останні роки життя великий фантаст застерігав: земля перестала бути безпечним притулком для людей. Ці слова не втратили своєї пророчої сили і нині.